Мукачеві у мікрорайоні Росвигово невідома особа розмалювала фасад приватного будинку проросійськими надписами та забороненою символікою. Хто міг таки вчинити, місцеві мешканці хіба гадають? Переселенці, між ними є і такі, що тут як провокатори. Я думаю, що все-таки тут ще багато є, що сповідують проросійську тематику. Старі люди та дітей учать таке робити. Наші навряд ли. Ті, що утікали у шибки, або утікали і межі, і ті проросійські сюди. Тут їх теж є багато. Поліція і тероборона, за цим ще треба зайняти. Зато люди там гинуть, воюють, а тут у мирному місці таке все робить. Ну, я не знаю. Ну, мабуть, якийсь жарт, але я думаю, що то недобре. Я не думав, що дорослі на таке способні. Я думав, або подростки, або якісь такі, ну, молодіж. Бо я не думав, що такі старші люди на таке переможні. Дураків хватає, але дуже швидко відреагувала поліція. Ну, у нас різні бувають приколи, розумієте, а тепер давлять на болюче і тому провокують саме таким методом. Хулігана поліцейські Мукачева оперативно виявили. На місце події одразу виїхали співробітники Мукачівського районного управління поліції, працівники якої здійснили огляд та опитали можливих очевидців події. Провівши ряд пошукових заходів, оперативники поліції спільно з поліцейськими офіцерами громади та співробітниками Служби безпеки України вже за лічені години встановили та розшукали чоловіка, причетного до події. Ним виявився 45-річний, раніше судимий мукачівець. Чоловіка доставили до районного управління поліції. Під час допиту він розповів правоохоронцям, що в даному будинку проживає його колишня співмешканка. Через особисті образи він вирішив нанести такого роду надписи, оскільки він вважав, що це могло як мінімум нашкодити репутації господарки. Наразі за цим фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 111 зі значком 1 Кримінального кодексу України. В рамках цього провадження всі покази фігуранта будуть ретельно перевірені та встановлюватимуться всі інші мотиви та обставини. У справі триває слідство. Відповідальність за вчинене чоловік обов'язково понесе, запевняють правоохоронці. Адже сьогодні не час для невдалих жартів, і всі українці об'єднані любов'ю до своєї країни. У мене жена росіянка. От. Ну, там народилася. Але вона за Україну глотку порве. Так що, ні, у нас всі за Україну.